Мої вітання на ICTV, найцікавіше про спорт. Андрій Ярмоленко вже цього літа може змінити свою команду. Вестгем начебто готовий його відпустити всього за 1 мільйон фунтів стерлінгів. За неофіційною інформацією, Андрій може перебратися в Туреччину і вже мав розмову з Фенербахче та Бешикташем, але не домовився по зарплаті. Тим часом гранди українського футболу готуються до нового сезону. Динамо проводить збори у Швейцарії, а напередодні кияни виграли черговий контрольний матч. Команда Амір Чолучаску зі збірниками в складі, їй протистояв швейцарський Етуаль. На 33-й хвилині відкрив рахунок Богдан Леднів. Він замкнув навіс Караваєва. А на 83-й хвилині Денис Гармаш забив зі штрафного. Його удар метрів з 30 вийшов шедевральним. 2-0. Перемога Динамо Київ. Завтра команда Амір Чолучаску зіграє наступний контрольний матч. Суперником буде Атлетик з Більбао. На п'ятницю заплановано ще одна гра з німецьким Уніоном. А за тиждень добре знайомий Вільяреал з Іспанії. Ним кияни закінчать збори і повернуться в Україну. Але втім, на 14 серпня у киян запланований ще один товариський мега-суперпоєдинок. Суперником буде Інтер з Мілана. Спонсор показу «Фавбет». «Фавбет» всередині гри. Ангеліна Калініна зупинилася всього за крок від свого першого трофея WTA в кар'єрі. Минулого тижня в Будапешті 24-річна українка зіграла поки свій найкращий турнір. Ангеліна ніколи раніше навіть у чвертьфіналі не грала. Цього разу дісталася аж до вирішального матчу. Її суперницею була перша сієна на турнірі Юлія Путінцева. Востаннє вона вигравала на турнірах WTA ще 2019-го. Але напередодні Путінцева за 70 хвилин переграла Калініну 6-4 та 6-0. Ця поразка перервала серію Ангеліни з 14 поспіль перемог на ґрунті, але все ж підняла її в рейтингу аж на 15 позицій. Нині Калініна 80-та у світі. Це її особистий рекорд. У мене все про спорт на цю мить. Обов'язково подивіться наступні факти і спорт після фактів у 18:45. Гарного вам дня!